вітати вас на своєму каналі. Дякую, що підтримуєте україномовний YouTube. Тому перш ніж почати відео, хочу вас попросити підписатись і поставити вподобайку. Мені це буде приємно, і цим саме це змотивує мене на знаття нових відео. Оскільки відео знімати заплановано дуже багато, але зважаючи на те, яка ситуація зараз в країні, щось не дуже виходить, то світла немає, то води, але дякуючи Збройним силам України і нашим енергетикам, ситуація стабілізувалась, тому все буде добре, все буде Україна. Що хотіла вам сьогодні показати? Дивіться. Розгляну, чи добре видно в камеру. Ось такий в мене слоник на підвіконню. Це орхідейка. Називається Surf Song. Хто знайомий з цією орхідеєю, знає, які в неї красиві квіти. Так. І ця орхідейка в мене вже другий рік. І уявляєте собі, ще не пересаджена. Тобто рослинка росте в купованому горшку, в купованому ґрунті. Наростила купу купальну листочків. Багато разів уже цвіла. Мала два цвітоноси купованих. Два цвітоноси мені випустила минулого року. І цього року вона знову випустила два цвітоносики. Так, ось один цвітонос. Ось тут другий цвітоносик. Також вона доростила на цвітоносику, який я не обрізала. Ось таку гарну гілочку. Тут дві гілочки. І ще ось тут. Це дворічний цвітоносик. Тому цвітоносику 2 роки. Це був, напевно, той цвітоносик, з яким орхідейку я купила. Ну, взагалі, можу сказати, що сорт бомбезний. Тому що, самі бачите, тут є купа листочків. Можна навіть порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 листочків. Уявляєте? Але я планую цю орхідейку пересадити. Бо мені здається, що їй дуже тісно, але поки що пересаджувати її не буду. Я придумала один цікавий спосіб. Орхідейки вже деякі в мене знаходяться в такій посадці теж. І залишайтесь зі мною, і я завтра зніму вам відео, що я зроблю з цією орхідейкою. Ось така красуня. Ось таке в неї буде цвітіння. Ось такі в неї гарні листочки. Хочу вам показати, чим я підживляю свої орхідейки. Але це в наступному відео. Тому кому цікаво, підписуйтесь. Всім пока!